А зараз затамуйте подих. Ексклюзивна колекція з Данії Darber Kern перед вами. Елітна біжутерія, та, що має не лише самий високий рейтинг в Європі, а й власну історію кохання. Darber і Kern. Вони зустрілися 20 років тому в Копенгагені в школі дизайну. І відтоді їх кохання дарує світу шедеври. Вишукану біжутерію, чуттєву і спокусливу, як спалах почуттів. Кожного сезону нова колекція. Зовсім нова. Вони ніколи не повторюються, бо це іміджеві прикраси для особливо капризних та вибагливих жінок. І сьогодні колекція осінь 2006 перед вами. Природні камені, позолота, паладії, родії, кришталь Сваровський і неповторний дизайн. Елітна біжутерія, що народжена в коханні для тих, хто закоханий в життя. Darber Kern. І тільки на вулиці Пушкінській, 74, в торговому центрі 74, на другому поверсі.